У день заснування міста і день звільнення Тернополя від фашистів відбулася зустріч громадських ініціатив і друзів замків Тернопілля. Під час заходу гості обговорили, яким має бути майбутнє фортифікаційних споруд нашого краю та як збільшити цікавість до них туристів. Більше про це у сюжеті. Тернопільщина – край фортець і палаців. Тут збереглося 34 замкові споруди, а це третина всіх замків України. Проте більшість із них лежать у руїнах. Відновити архітектурну спадщину лише коштом держави у нинішній час неможливо. Тому влада готова прийняти ініціативи від бізнесу, якому не байдужа ця тема. Чим цей проект цікавий, дуже, я, скажімо так, аплодую цьому проекту, тому що він змінює підходи до вирішення справ. Тобто це вже такий неформальний майданчик, де збираються не тільки державні діячі, чи там, просто бізнесмени, збираються творчі люди, які хочуть якимось чином, скажімо, зрушити з місця ті проблеми, які в нас є з замками. Сучасному туристу мало оглянути саму будівлю замку. Його приваблюють фестивалі, лицарські турніри, виставки та інші атракції. Як організувати такі заходи, знає ініціатор зустрічі Ігор Мамус. Завжди входив по замках, дивився, як вони руйнуються. Мені було шкода, як падає цеглинка, як валяться костели. І бачиш, що нічого не відбувається і ніяких змін немає. Завжди це боліло. І, власне, настав такий час зараз, напевно, новий час, який зараз, де є можливість змінити. Ми вміємо робити концерти, вміємо робити різні творчі акції. Ми хочемо поєднати туризм, наші творчі здобутки, які ми маємо, і, власне, те, що мають замки, їхню туристичну структуру. Це все буде сприяти кращому пізнанню нашої історії, кращому пізнанню тих замків, тих історичних постатей, які жили в нашій місцевості, жили в тих замках, які їх будували, навіть перейнятися тими подіями, які відбувалися навколо тих замків, навколо пов'язані з історією Тернопільщини. І це дуже цікаво і як для молоді, так і для і старшого покоління. Під час зустрічі репрезентували створену молодими ентузіастами ігрову карту замків Тернопільщини і самого обласного центру. На черзі – схожі карти сіл і містечок, природних пам'яток і сакральних споруд. Карти завжди приваблюють людей, від малого до великого. І, власне, ця карта – це чим цікаво, що, по-перше, ви можете самі відзначати собі маршрути, самі прокладати їх. Тут зручно позначені є залізничні шляхи, автомобільні шляхи. І вона в майбутньому може накладатися одна на іншу, так що ви собі самі проектуєте. І, власне, ми спонукаємо до того, що це не просто тур Тернопільської області, не просто банальна подорож. Це мандрівка, це гра, і в цьому є фішка. Ініціатори зустрічі навіть створили власний туристичний ресурс «Козаплей», який організовуватиме екскурсії і тури, враховуючи побажання туристів.